центр Сміли не будуть прикрашати до різдвяно-новорічних свят. Про це повідомив міський голова Сергій Ананко. Цьогоріч такі рішення прийняли в усіх громадах Черкаського району. Причини всім зрозумілі – Україні війна. Та ще й потрібно тотально економити електроенергію. Тож, коли люди годинами сидять без світла, будь-який вогник, навіть на святковій ялинці, може викликати негатив. Тому чекаємо миру. І тоді будемо радіти всім святам. Також на наступний рік, можливо, у центрі Сміли взимку з'явиться льодова арена. А зараз не на часі, проголосували члени виконкому. Була прекрасна ідея, я рахую, якби не війна і ситуація з електроенергією, у нас би, я думаю, на новорічні свята була б льодова ковзанка, оскільки в нас ситуація в Україні з електроенергією і війна в країні, тому відмовляємо підприємцю Івашківському Олександру Якимовичу погоджені місце розташування благоустрою для активного відпочинку в центрі міста льодової ковзанки. Ставимо на голосування. Ми ж другим пунктом пишемо, що він може звернутися до нас повторно після воєнного стабілізації в країні. Да.